Байрактари, княгиня Ольга, географічні контури України та національні символи. В Україні шалений попит на патріотичні татуювання. Також у тренді калина, соняхи та волошки на жовто-блакитному тлі. Психологи кажуть, татуювання – це спосіб розказати свою історію та відзначити новий етап у житті. Лікарі ж застерігають, після процедури не можна півроку ставати донором крові. Які татуювання роблять українки під час війни? Емма Антонюк покаже. На її ключицях – байрактари. Турецькі оперативно-тактичні безпілотники для Ріти символізують боротьбу з ворогом і підтримку союзників. Я не певна стосовно того, скільки мені ще вдасться прожити. Але дуже хочеться цей час, відведений мені, прожити з повним захватом від того, що я роблю там зі своїм тілом, від того, як там якими сенсами я наділяю свою зовнішність. Вона пам'ятатиме усе життя, як робила ці татуювання під звуки повітряних тривог з перервами на перебіжки до укриття. Це була тривога, яка закінчилася вогнем поруч з тим місцем, де я була. І весь дім просто дрижав тоді. В Аріни через 3 тижні після початку повномасштабної війни з'явилася нова супутниця на все життя – княгиня Ольга. Це був абсолютно спонтанне рішення. Сильна і харизматична княгиня Київської Русі на шкірі дівчини – це спосіб заявити. Вона українка, вона сильна, вона спалює дотла ворогів. Я думаю, що ми всі найкраще знаємо княгиню Ольгу за історію з помстою древлянам. Я думаю, що зрозуміло, з ким ототожнюється в цій історії в мене древляні. Тату-майстриня Ліка до війни робила мінімалістичні ескізи в акварельному стилі. Це квіти, пташки та метелики. У березні її клієнтки просили, аби ніжні малюнки були на жовто-блакитному тлі. Модними стали ще й написи на тілі. Дуже популярні є написи «Вільна», «Незламна» та дуже багато хто набиває слово «Україна» на різних мовах. Про свої нові патріотичні татуювання українки пишуть у соцмережах. Наприклад, киянка Тетяна набила на руці Тернопільський замок. Це знак вдячності Тернополю, який нас прихистив під час війни. І людям, які підтримали, допомогли та дуже гостинно прийняли в своєму місті. Люди роблять татуювання, коли хочуть розповісти свою історію, каже психологиня Марина Діденко. Це певний якір, який свідчить про новий життєвий етап та приналежність до певної соціальної групи. Національність українця нам дається за правом народження, а от ідентичність, вона формується. І в багатьох із нас вона мала такий образ, а зараз, під час війни, вона поглиблюється, вона затверджується. І оце патріотичне татуювання, воно дає нам таку можливість заявити всьому світові про свою приналежність до української нації. Якщо ви плануєте стати донором крові, лікарі радять відкласти татуювання до перемоги. Після процедури здавати кров не можна півроку. Емма Антонюк, програма «Вікна СТБ», єдині новини.